Пані Радонова у червоному куті рингу. Боксер із Чеської Республіки. Його активі 22 бої, 20 перемог, 11 нокаутів. Чемпіон Чехії, чемпіон UBO Мартін Варлагі. У синьому куті рингу боєць із України. В його активі 30 поєдинків, 28 перемог, 15 дострокових. Володар титулу континентального чемпіона WBA із Донецька Олег Єфимович! Що, шановні друзі, другий титульний поєдинок цього вечора. Я нагадую, що Union Boxing Promotion влаштувала вечір боксу. 9 поєдинків, 3 з яких титульні. Перший бій, в якому титульний, в якому захистив своє звання Олег Олександр Єгоров. Ну, от зараз настав час стежити за Олегом Єфімовичем, якому буде протистояти Мартін Варлагі, спортсмен з Чехії. Йому 28 років, на 7 років він молодший за Олега. Ну і має прізвисько Крекер. От досить цікаве прізвисько, і от його можна перекладати по-різному. Думаю, буде у вас час, можете погуглити. Ух, пропускає Єфімович, лівий боковий. Опонент українця вищий, більший розмах рук. Напередодні ми з Олегом спілкувалися, і він казав, що в принципі то це не є проблема. Але ж головне, щоб знайти свою дистанцію. Олегу поки що непогано і на ногах працює Мартін Варлагі. Цікава дуже зачіска у чеха. Ну, відразу експерти із залу рекомендують Олегу закінчувати поєдинок ударом по печінці. Ну, досить непоганий варіант. Я думаю, не все так просто буде сьогодні в цьому бою. Для Олега це вже четвертий захист титул WBA Continental. А здобув він його у Туоме Еронена. Бій відбувався так само в Україні 2015 року. Тоді цей титул був вакантний. Ну і хлопці зійшлися в бою. Олег Єфімович був тоді кращим. Виграв одноголосним рішенням суддів. Крім того, у Мартіна Варлагі ще є за плечима титул UBO, Universal Boxing Organization, інтерконтинентальний титул. Тому можна сказати, що проти Олега Єфімовича той дійсно титульний боксер, який буде демонструвати усі свої навички. Непогана і дуже швидка робота корпусом. Тільки що було у нас з вами на екранах, Мартін Варлагі її продемонстрував. Олег Єфімович зараз займає п'яту сходинку у рейтингу WBA. Ну, дуже важливо, звичайно, володіти титулом, який зараз у нього є, WBA Continental, тому що от, саме він дає можливість знаходитись в топ-15, ну, і вище. У випадку Олегом Єфімовичем, ну, і в майбутньому побоксувати. Про тих, хто зараз володіє повноцінним титулом, ми поговоримо пізніше. Дуже непросто знайти свою дистанцію Олегу. Що ж, я думаю, ми зараз подивимося ще повтори. Значно габаритнішим виглядає Мартін Варлагі. Ну, це не секрет, що більшість боксерів зганяють вагу і вже на наступний день можуть виходити на 4, а то й 5 кілограмів важчими за той показник, який продемонструвала на зваженні. Комбінаційно працює Олег, але поки що все по захисту, мало ударів, які
прийшли від українця. Ну, цим не може похизуватися і спортсмен з Чехії. Я думаю, в куті Олега Єфімовича Андрій Сніпупові Валерій Черенков порадила своєму підопічному, як треба працювати. От зараз непогано. Швидка комбінація з тих ударів, і деякі з них все-таки більше. Ну, тут не треба хвилюватися, втратив рівновагу Олег Єфімович. Ну, Перлагі вичікував і все-таки вийшло це зробити момент. В лівому боку він все-таки похитнув Олега. Я думаю, все нормально у Єфімовича. Зараз треба трошки активніше працювати. Такий неприємний епізод, який може якось вплинути на суддів, які можуть вирішувати цей результат бою, якщо усі раунди у нас з вами пройдуть і не буде дострокової перемоги. Декілька слів про судді. У нас судді з Німеччини, з Польщі та України. Ну, а рефері сам третя людина в ринзі – це Джузеппе Квартароне з Італії. Передня рука досягає цілі. Ух! Такі активні захисні дії, у першу чергу, від Парлагі. Намагається затиснути десь біля канатів. Українця, чех, ну, але досить швидкі ноги. В принципі, це одна із тих коронок, які є у Олега Єфімовича. Це класна робота ніг і дуже інтелектуальне пересування. Важко підхопити його, десь загнати в кут, якщо вмієш непогано обрізати їх. Так, навіть такі фінти, коли Олег викидає, реагує на них Парлагі. Треба більше фінтити, більше уманливих рухів робити. О, зараз за блоком заховався Парлагі. Клас пробив, зайшов за передню руку і розвернув суперника. Отакі от дії треба робити для того, щоб перемогти чеха. Так, багато дуже у нас в залі є шанувальників боксу з почуттям гумору. Радять Олегу по зачисті працювати, бо касиці ці, що є у Мартіна Парлагі. Так, непоганий раунд, насправді, для чеха. Такий неприємний епізод був з втратою рівноваги. Бачимо, трошки незадоволений, в першу чергу, сам Олег, ну і тренери так само не можуть бути задоволені цією триохвилинкою. Давайте дивитися. Ось пішов в розмін Олег, завдав декілька ударів і пропустив удар зліва. Це не було чітке влучання в скроні або в підборіддя, просто на двох опорних ногах опинився Олег. Ну і от саме тому він і втратив рівновагу. З 30 поєдинків Олега Єфімовича він лише двічі програвав. До того ж, одна з поразок була вже на п'ятий поєдинок в профікар'єрі. Тоді він поступився рішенням суддів Алішеру Рахімову, спортсмену, який вже з 2014 року не виступає, уродженець Узбекистану. Ну і друга невдача була в далекому
2010 році. Софіані Такушу. Він поступився. Він так само провів останній свій бій у 2015 році. Ось зараз непогана комбінація від Олега. На відході класно працює Олег. От навіть такі руки Чеха не вганяють якусь загубленість Олега. Ну що можна сказати? Дійсно, фізично потужнішим виглядає Мартін Парлагі. І тут не можна застояти. Дуже коротко зараз справа вставив рукавичку свою Олег Єфімович. Знайшов прогалину і відразу на неї скористався. Класна реакція у Олега, зумів вицілити мішень і відразу ж туди завдав свого удару. Знову на контратаці ловить Єфімович свого візаві. Так, і треба уходити відразу після атаки. Молодець Олег. Ну а що стосується Мартіна Парлагі, то програв він у 2015 році. А ще такий цікавий, програв він Бену Джонсу, англійцеві. От саме тоді був бій за вакантний титул WBO Intercontinental. Тоді він поступився і з того часу досить багато боїв провів. Лише за 2016 рік це вже четвертий поєдинок. Маленькі перерви між боями. Або він дуже швидко відновлюється, або просто фінансова ситуація змушує його виїжджати і боксувати. Зараз бачимо найвидовищніші епізоди цього раунду. Нагадую, що зараз у нас буде четверта трьохвилинка. Вперше Мартін Парлагі приїхав до України. Всі свої поєдинки він проводив переважну більшість у себе на батьківщині, в Чехії, декілька разів виїжджав до Словаччини і от в Англії двічі побував. Завалився Олег Єфімович, опинився на канвасі. Рефері не відраховує, ну, то судячи з усього, знову ж таки, вода в куті налита і от міг підслизнутися. Такі, звичайно, дзвіночки дуже тривожні для Олега Єфімовича. Зараз справа класно вставив свій удар, рукавичку ще раз спробував. Ну, але тримає. Другий удар по захисту в рукавички завдавав Єфімович. Все бачить, все поки що контролює Мартін Парлагі. Дуже чіткий захист, ви знаєте, рукавички щільно представляє і не так же легко їх розбити. От треба все-таки намагатись на контратаках працювати Олегу Єфімовичу, що він зараз і намагається робити. Вимагає тренерський кут від Олега більше
працювати. Андрій Сінніпуков зараз вигукує, аби той більше рухався під час атаки суперника. Отак, коли повністю в захисті суперник, є можливість попрацювати у Олега. Треба більше викидати, але все-таки намагається загнати в пастку українцям Парлагі. Знову цей небезпечний лівий боковий, який знайшов свою мішень, свою ціль в другому раунді. І от тоді втратив рівновагу Олег Єфімович. Правда, не торкнувся третьою частиною якогось тіла канваса і не відраховував рефері. Зараз пауза, випала капа Олега Єфімовича. За цей вечір це вже не перший такий інцидент. Приємно, коли глядачі підтримують. І от хочу звернути, що у рефері сьогоднішнього бою Джузеппе Квартарона навіть на сорочці вишита так красиво WBA. Все нагадує про те, що на кону цього поєдинку стоїть титул, яким володіє українець WBA Continental. Провалив зараз українець Парлагі і спробував підхопити атаку, але не вдалося. Відразу пішов в клінч чех. Дуже розбірливо намагається працювати і розуміє чех, що треба заганяти Єфімовича в кут і так систематично намагається це робити. Судячи з усього, задоволений Мартін Парлагі тим, що йому вдається робити в ринзі, навіть під час перерви вирішив так потанцювати, зарядитися настроєм. Ну що ж, треба Олегу Єфімовичу терміново настрій цей псувати чеху. Ну і тим паче, що от прізвисько у Олега Єфімовича доктори, тому треба швидко обстежити і визначити хворі місця у суперника. Поки що це йому не вдалося, але зрештою ще є час, ще досить багато раундів попереду, тому треба працювати, Олегу. Ну, видно, заряджений на активні дії українець, але поки що у нього не вдається. Знову селезінки пробиває справа Єфімович. Але йде вперед. Зараз ось не затоптали рефері, який змушений таки був з допомогою канатів втікти від боксерів. Вкладається в корпус Олег. Дуже складно, бачимо вже і на обличчі наслідки важких ударів від Парлагі. Деякі, звичайно, проходили через рукавички, через захист. Закликає до якихось дій чех. Ну, так, вміє створити певну інтригу цей хлопець. Зараз лівим боковим розсік повітря, але не проскользив тут півзалу Мартін Парлагі. Ну, але все одно, все поки що видно, іде по плану, скажімо так, у чеха. Вже і без ударів підходить Парлагі, ну тут запущеними руками не можна таке дозволяти йому робити.
нервово складається поєдинок для нас з вами, тому що, ну, зрозуміло, ми оболіваємо за Олега, хочемо, аби цей титул залишився у нього і після цього поєдинку. Ще раз скажу, що це четвертий захист для українця. Дабл джеб, ну от так, треба передньою рукою більше працювати або виходити на середню дистанцію. Тому що довжелезні просто руки у Парлагі. І здалеку працювати, ну, зовсім вже важко. Нагадує нам, що зараз ми побачимо шостий раунд. І будемо сподіватися, що Олег Єфімович продемонструє щось таке, що зможе здивувати спортсмена з Чехії. Я скажу, що чемпіони WBA, як я вже казав, їх два. Суперчемпіон – це Лео Санта-Крус і чемпіон Джезус Адрес Целлар з Аргентини. Ну і Санта-Крус з Мексики, звичайно. Ще є титул WBA Інтеріум і Карлос Замбрана. Ним володіє спортсмен з Перу. Такі от потенційні суперники Олега Єфімовича, але це при умові, що він все-таки пройде цього дуже непростого хлопця Мартіна Парлагі. Непростого хлопця із такою цікавою зачіскою. Класна комбінація від Олега. Пробив і відійшов на безпечну дистанцію. Такі от дії треба і виконувати українцеві. Хоча зрозуміло, що він хоче чисте влучання, хоче жорстко і влучно пробити, а для цього треба все-таки викликати на себе дії суперника. Такі от зараз спіймав лівим боковим, ну і зрозумів, що він проходить. Вже тричі повторив цей удар. Парлагі. До слова, Олег Єфімович казав, що він не переглядав поєдинки Мартіна Парлагі. Він сказав, що для цього є тренери, і от він повністю їм довіряє. Тому витрачати свій час на те, аби якось вивчити, він не став. Ми бачимо, звичайно, складно дуже. Можливо, от це не останній фактор, чому саме так складається бій. Декілька ударів Парлагі пропустив, ну і це його завело. Що ж робити з цим парубком? По корпусу непогано, по чинці. Перевірив починку Олег Єфімович. Ну і одразу віддає свій борг спортсмен з Чехії. Ну і треба сказати взагалі в ціловій категорії Абнер Марези від Селбі. Одні з топових бійців. І звичайно, щоб на них вийти, такого боксу поки що недостатньо, який зараз демонструє Олег. Ну, звичайно, кожен боксує так, як дозволяє йому суперник. І от Парлагі зараз дуже сильно обмежує за рахунок таких швидких своїх дій. І схоже на те, що не покидає, не залишають його сили. Готовий він провести і наступні раунди в такому темпі. Що ж, будемо стежити.
італієць Джузеппе Квартароне. Тільки що був на наших екранах. Людина, яка слідкує за тим, аби хлопці дотримувались правил. Шукає можливості підійти і опинитися на зручній для себе дистанції. От зараз Олег Єфімович, він так поплескав по дружньому суперника, не став акцентовано пробувати. Перевірив, на що він реагує. От зараз можна було пробити лівий боковий, опустив рукавичкою. Не вийшло вчасно це зробити українцям. Так, на обличчі вже синці від ударів. Що для тих, хто займається боксом, не секрет. Професійна амуніція відрізняється. Якщо брати аматорські рукавички, то вони зроблені таким чином, що не можна повністю завернути свій кулак. Тому дуже часто і отримуються травми в аматорському боксі, тому що не можна завернути його. А в професійних рукавичках це навпаки, ти повністю завертаєш кулак і таке відчуття, що тебе б'ють просто цеглиною. Тому відразу здавалося б і ударів, які несерйозно, не несуть серйозних загроз, на обличчі виникають такі от сліди. Зараз легко попрацював справа. Олег Єфімович дуже вдало він це зробив. Ну і не треба відпускати, не можна давати перепочити суперникові, але великі дуже паузи між своїми атаками. Олег Єфімович зараз тримає, не робить. Фехтує передньою ручкою, відразу змінює кути відступу. Але зараз вже все-таки дістав українця, ну нічого. Справа пробив і відразу пішов в нирок. Олег Єфімович, знову ж таки, непогані дії, але якось це все не надто й бентежить Мартіна Парлагі. Що ж, треба щось, значить, змінювати. От зараз знову лівий боковий під завісу раунду провів Олег Єфімович, ну і, можливо, якось покращив ситуацію на записках у суддів. Що ж, я нагадую, що це напівсередня вагова категорія до 57 кілограмів. І на кону стоїть звання чемпіона WBA Continental, яким володіє Олег Єфімович. Зараз він вирішив попрацювати першим номером, обмежити рух суперника, підтиснути на нього. Ну, дуже вже габаритний. Це і Парлагі, Мартін Парлагі, спортсмен з Чехії. Лівий туловище, правий прямий лівий туловище. Ну, класно попрацювало, але не можна застоюватись, тому що вже, як показав досвід попередніх раундів, Чех все-таки
вичікує і потім завдає. Ну, от бачимо, яка потужність все-таки в рукавичках. Дуже жорстко працює і нелегко Олегу Єфімовичу. Не можна в жодному випадку входити в рубку, в розміни, тому що тут безперечна перевага саме у цього хлопця з цікавою зачіскою. Цікаво дізнатися, скільки важить Мартін Парлагієв між поєдинками, тому що зрозуміло, писатися він вписався в вагову категорію, от скільки він зганяє і скільки кілограмів набирає за день і виходить вже безпосередньо в ринг, це от було цікаво подивитися. Хоча от не заведено в боксі зважуватись після поєдинку. Після поєдинку лише боксери йдуть і здають аналізи на наявність допінгу. До речі, ще от, як нам розповів Дмитро Єрсєєв, відбувається все наступним чином. До боксера відразу ж після перемоги представляється представник. В даному випадку, я так розумію, це WBA. І йде з ним, присутній з ним повністю до самого вже моменту здачі аналізу. Такий екскурс до процедури, яка обов'язкова у усіх боях, звичайно, в титульних, як же ж би цього. Що ж, цікаво було б почути, що Валерій Черенков і Андрій Синіпуков радять Олегу, тому що поки що складається все не дуже легко для українця. Знову пресингує Мартін Парлагієв. Ну, я думаю, ви помітили, що він в перерві навіть не присідав на стілець, знову ж таки підтанцьовував. На куражі зараз знаходиться спортсмен з Чехії. Намагається Парлагі на зустріч пробивати, очікує удару від Єфімовича, ну і тоді атакує. Я думаю, мало хто очікував прям таких яскравих і вдалих дій від Чеха. Ну, хоча по-іншому, я думаю, і не запрошували б спортсменів, тому що, в принципі, сьогоднішній вечір Junior Pro Boxing Show 2016 ми бачимо тут дуже конкурентні поєдинки, і інтрига тримається до останнього. Ну, зараз інтрига зашкалює. Не зрозуміло, чого очікувати від
Парлагі, можливо, десь він і втомиться, щоб дуже хотілося цього, звичайно. Хоча дев'ятий раунд дуже свіжим виглядає спортсмен. Він періодично і дозволяє попрацювати Олегові, коли треба, сам вмикається. У боді панч такий від Парлагі. Дуже жорстко і щільно приклався. Влучає справа. Можна було підхопити, але за інерцією вже і Олег опинився на дуже дальній дистанції, з якої вже завдати якоїсь атаки не було можливості. Треба викидати, треба працювати. Олегу дуже складно, але ж отак. І ще треба. Треба виривати кінцівку. Стопінг передньою рукою. Жорсткі у Парлагі. Але ж нічого. От зараз на контратації спіймав Парлагі українця. Ну і все-таки дещо похитнув. І ось що ж, на такі досить неприємні хвилі у нас завершується дев'ятий раунд. Пропоную подивитися повтори. Екранах був Юрій Рубан, президент Union Boxing Promotion. Ну ось нам режисери демонструють найвдаліші дії боксерів. От зараз, так, це останній епізод в раунді, коли пішов вперед, пішов в атаку і захопився на нею Олег Єфімович. Пропустив лівий боковий, а цей лівий боковий періодично турбує українця. Це лише другий титульний поєдинок. У нас ще очікує третій. Головний бій вечора, ну але давайте про нього, мабуть, пізніше, тому що тут щось у нас може відбутися в ринзі. Заряджені Парлагі. Олег Єфімович так само розуміє, що треба перемагати і робити це достроково, тому що кожен бій дуже і дуже, кожен раунд дуже і дуже рівний. Бо важко зрозуміти, кому віддасть. Суддя перевагу. Кожен з трьох, тому дуже жорстко. Важкі удари у Парлагі. Зрозуміло було, що Олег Єфімович швидше, ручна швидкість вища і на ногах так само краще працює, але от мені здається, все-таки головне питання в антропометричних даних і потужності Мартіна Парлагі. Ну, чесно сказати, все йде по плану саме Чеха. Захотів, дозволив, попрацював Олегові, дав, захотів, взяв сам ініціативу. Ну, зараз непогана знову комбінація, справа доходить удар, але по захисту. Рукавички на місці у Мартіна Парлагі. Не може Олег розбити захист. Знову лівий боковий пропускає. Так, ось удар, я думаю, мабуть, коронка. У Парлагі дуже багато він завдає урону
Єфімовичу. Наскоки зараз після загонку пробив по корпусу, але це навіть і не збентежило. Мартіна Паралагі. Що ж, попереду у нас 11-й раунд. Та не легко складається і сам бій, ну і чемпіонські раунди так само дуже непередбачувані для Олега Єфімовича. Навіть і удари, які потрапляють в захист, в блок Олега, це таке має таку потужність, що українці аж хитає зі сторони в сторону. А це напівлегка вагова категорія, до 57 кілограмів, 200 грамів. Ну, але бачимо, що навіть в такій вазі є потужність в ударах. Селезінко перевіряє Олег. Треба більше дій. Треба обмежувати час на підготовку своїх атак. Чеху. Я думаю, що Андрій Синіпуков і Валерій Черенков зірвуть голос сьогоднішньому вечорі, тому що дуже багато рекомендують і радять, допомагають Олегу Єфімовичу під час бою. Питання, чи він чує ці поради, тому що деякі боксери намагаються абстрагуватися від усього і лише працювати в рингі. Хоча все залежить від характеру, ну і психологічного стану боксера в самому ринзі. От з'їдає один такий джеб Мартіна Паралагі, просто перекреслює усі вдалі дії Олега. Тут декілька було комбінацій, двіжки, які начебто і проходили, але проходили вони в захист. І тут один джеб такий жорсткий. І все, і картина відразу вимальовується по-іншому. Спробував зняти блок Олег Єфімович, відчув це Паралагі і відразу контратакував. Не дав цього зробити українцями. А такі прийомчики, як зі зняттям блока, і вся команда збірної України, колишня, яка тренувалася під керівництвом Анатолія Ломаченка. Навіть не під керівництвом, а за участю, за активними діями і допомогою Анатолія Ломаченка. Денис Білінчик і Василь Ломаченка дуже класно знімають блоки на ближній дистанції. Зараз не вдалося зробити цього Олегу Єфімовичу. Печінка молодець, але, можливо, дійсно варто закцентувати увагу саме на тому, аби пробити її. Що ж, намагався активно діяти і працювати першим номером Олег Єфімович. Йому це вдавалося, але знову ж таки пропускає, начебто не розмашисті удари і не з задньої, не з сильнішої руки удари Мартіна Паралагі, і вони якось виглядають значно потужнішими. Ось комбінація 4 з 5 ударів, все по блоку, поки що не вдається влучити чисто. Ось такий от джеб від
одразу збиває увесь настрій. Можна навіть подивитися по обличчю Олега Єфімовича. А тут він не достає підборіддя лівий боковий, який завершував комбінацію Олега. Що ж, трьохвилинка, на кону якої стоїть звання чемпіона WBA Continental. Так, багато глядачів, ну і, звичайно, всі вони підтримують Олега Єфімовича. Зараз розкриються боксери, вже розуміють, що треба всі сили викласти саме тут, в цій трьохвилинці. Не дає Олег Єфімович можливості поклінчувати Парлагі, тому що багато ще треба зробити, аби наздогнати втрачені моменти. Ну і не можна опускати, не треба розслаблятися Олегу, руки треба тримати, потужно атакує Парлагі. Що ж тут скажеш? І у Чеха залишились сили, і Чех хоче так само не завоювати титул. Ще можна багато чого зробити в ринзі, тому треба працювати Олегу по корпусу, ну тут вже немов на спари, витримує всі атаки, всі удари. Мартін Парлагі вирішив навіть перехопити ініціативу, попрацювати, ще одна двіжка. Ну, насправді дивно, чому Парлагі дуже мало таких дій демонстрував в попередніх раундах, можливо, розумів, що треба сили на кінцівку. Ну от зараз вона настала, і що ж ми бачимо? Сил у Парлагі залишилося більше. Лівий боковий знову вкотре досягає цілі і створює проблеми Олегу Єфімовичу. Просто благають же українця більше атакувати і вкладатися в удари. Треба виривати цей раунд, від нього може багато що залежати. Менше хвилинки, треба. Ну без різниці, треба накидати. Похитнувся, після знову демонструє Парлагі, що це все дрібниці, ну треба накидати. Можливо, десь морально підломити Парлагі, хоча вже складно на це розраховувати, дуже вже впевнений у своїх діях. Чех, ну що ж, не можна створювати паузу. Ще лівий боковий, розрізає повітря, треба накидати, треба засипати суперника ударами. Ну, нехай блазнює, але ж треба вицілювати. Більше нічого не залишається для Олега. Підслужнувся вода знову ж таки в ринзі. В розмін намагається рубку нав'язати. Чех йде вперед, от зараз передньою ручкою Олег Єфімович непогано діє і все. На цьому завершується у нас цей поєдинок, в якому захищав титул чемпіона WBA Continental Олег Єфімович. Ну і чи вдалося йому захистити його, зараз ми дізнаємося.
Андрієса. 115-113 стрійку. 115-113 до the blue corner. Павел Гардіні. 116-112 червоний. Павел Гардіні. 116-112 to the red corner. And the other bride, 114-114. Нічия, стрійку! Ну що, шановні друзі, отак от все-таки, можливо, десь останній раунд вирвав Олег Єфімович, і у нас нічия. Ну, а нічия свідчить про те, що титул WBA Continental буде у українця Олега Єфімовича, звичайно, засмучений. Мартін Парлагі, який продемонстрував дійсно дуже високий рівень боксу, ну і він заслуговує на такі от оплески, які зараз лунають. Зал дійсно підтримує чеха. Ну, а ми радіємо з вами за українців. Можливо, вже дехто думає, що все пропало. І в мене було таке хвилювання, що зовсім вже нічого не може зробити із захистом Мартіна Парлагі Олег Єфімович. Багато ударів завдавав, але багато з них все-таки доходили. Я можу сказати одне, не зважаючи на те, що попереду ще один дуже цікавий поєдинок. Свято боксу вдалося. Такі потужні, такі яскраві поєдинки перед останнім боєм сьогоднішнього вечора. Пані та панове, ласкаво просимо на титульний поєдинок за пояс континентального чемпіона WBA у найлегкій вазі Flyweight Division. Йозеф Айтай, що ж, друзі, бачимо профайли спортсменів, ну і це лайнери цього вечора Артем Талакян і Джозеф Алтай. На кону у нас так само титул WBA Continental, рекорд обох спортсменів так само у нас тільки що був на екранах. Артем Далакян без поразок, ну і Олег Єфімович зараз роздає інтерв'ю, ділиться своїми враженнями стосовно останнього поєдинку, який, можливо, можна навіть і назвати одним з найскладнішим за останні роки, тому що останній поєдинок, в якому програвав Олег Єфімович, був в далекому 10-му, після цього він вигравав одноголосним рішенням суддів або достроково, так от як попередній бій. Ну, цей поєдинок з Мартіном Парлагі, який звівся в нічю, все-таки продемонстрував те, що є ще над чим працювати Олегу Єфімовичу, хоч йому і 35 років.